Війна, безумовно, стала викликом для кожного з нас. І як переживають та чим займаються під час війни пастори Київщини? Про це сьогодні будемо говорити із Сергієм Кучеруком, пастором із Білої Церкви. Сергій, розкажи взагалі про те, хто ти є за фахом. За фахом сам технолог по обслуговуванню кондиціонерів і холодильного обладнання, плюс по обслуговуванню телерадіоапаратури. Твоє хобі, чим любиш ти займатися у вільний час? Вільний час – це музичне, тобто гра на інструментах, на різних інструментах – це саме те, що. Служителі мали дуже великий, отримували дуже багато гуманітарної допомоги. Що саме дивне або цікаве ти от побачив в гуманітарній допомозі? Чи було щось таке? Саме цікаве, по-перше, що це можливість засвідчити і запросити якомога більше людей. Тобто зробити те, чого не можна зробити, коли її немає. Чудово. Твої емоції під час війни, які би ти виокремив серед інших, там основні такі емоції, відчуття, що ти переживав? Відчуття були різні, і страх був, і переживання були і за родину, і переживання за церкву. Тобто настільки різноманітні, і радість була від того, коли ти бачиш просто присутність Божу, коли він тебе захищає, коли реально ти бачиш його милість і руку просто в твоєму житті. Тому різні, дуже різнобічні емоції. Доповни речення, волонтерство – це? Волонтерство – це просто один із найкращих, можливостей просто на сьогоднішній час просто послужити людям. Війна – це багато зла, багато горя і біди, але разом з тим це і багато милості Божої. Розкажи про ту милість Божу, яку Бог явив безпосередньо в твоєму житті, в житті вашої церкви. Безпосередньо в житті нашої церкви, особливо під час війни, ми взагалі пережили і пожар. Тобто те, що дуже було таке для нас дуже складна частина, плюс багато втрачено людей, особливо тих, хто служить, люди, які були дуже в церкві потрібні. Але на сьогоднішній час Господь реально просто піднімає просто нових служителів, і це для нас просто милість Його, коли бачимо нові люди, знаєте, які просто натхнені сьогодні і Богом підняті, які не убоялися просто, які не до страху схилилися, а навпаки до того, щоб служити і зробити максимум можливості, що вони можуть. Розкажи про ту роботу, яку робить ваша громада для того, щоб допомагати людям і нужденним. Основні дві сфери – це дитяче служіння, де ми рухаємося з невіруючими дітьми. Також це служіння допомоги як фізично, тобто гуманітарної, плюс воно іде в розріз, разом іде із служінням і посиленню душевних травм. Тобто є люди, які вже пройшли навчання в нашій церкві, це 10 чоловік. І вже за цей час пройшло більше 30 чоловік, які пройшли вже цей курс, цю програму, і отримали просто від них дуже багато такі відповіді людей, де мали дуже сильні виклики під час війни, переживання, проблеми в родинах, розпад сімей. І під час цього служіння, коли ми торкаємось цих сфер, дуже багато людей отримували це зцілення. І ми просто і самі служимо в цьому, і радимо іншим просто запровадувати це в житті. Також допомагаємо матеріальному, те, що можемо, максимум. Все це саме цікаво, що на початку першого року це була допомога з-за кордону багато йшло. На сьогоднішній час, вже півтора року, воно просто за счет тих людей, які просто бачать наше повідомлення, вони самі звозять цю гуманітарку, самі привозять те, що ми, чим ми можемо служити далі іншим. Тобто настільки Господь торкнувся цю сферу, і це команда біля 15 чоловік волонтерів, які настільки посвятили себе, що просто ти, дивлячись на них, ти розумієш, що це може робити один тільки Бог. Роблячи таку велику кількість роботи і спілкуючися із людьми, з яких є травми, проблеми, як самому вдається зберігати бадьорий дух і не опустити руки? Що є джерелом натхнення? Джерелом натхнення, звичайно, завжди є Бог, це 100%. Він дає це натхнення, і коли служиш ти іншому, ти розумієш, що Господь цей час він служить для твоєї родини, тому що ми всі маємо виклики. І особливо, коли почалося служіння, саме в моєму житті, під час допомоги іншим сім'ям, коли ми почали в проблеми внідрятися і допомагати іншим, я побачив, наскільки просто ці проблеми почали атаковувати мою сім'ю.
Але на сьогоднішній час я просто бачу його руку, наскільки він зберігав і яку він право робив просто свою справу в моїй родині. Тому реально просто це тільки натхнення від нього, і він і дає натхнення, він і захищає. І з нами був пастор Сергій Кучерук із Білої Церкви. Пам'ятайте про те, що внесок кожного з нас у перемогу, він є важливим. Дякуємо за вашу підписку і за ваш лайк. Дякуємо вам.